Аляутському узвозі вбили жінку. Сьогодні вступники отримують рекомендації на бюджет. У музеї Василя Верещагіна відбувся предпоказ оригінальних робіт Тараса Шевченка. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго дня. 58875 вступників до вишів отримали рекомендації на бюджет. Розподіл місць відбувся сьогодні. Інформація про те, хто навчатиметься за кошти держави, сьогодні має бути доступною на інформаційному порталі Міністерства освіти та науки України та у електронних кабінетах вступників. Втім, зараз ці сайти не завантажуються. За даними інформаційної системи «Вступ.Освіта.UA», станом на ранок 27 липня до навчальних закладів подано 1 606 000 заяв від вступників. У рейтингу 100 найпопулярніших серед абітурієнтів університетів – два миколаївських. На 74-й позиції – Чорноморський національний університет. На 79-й – Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського. Детальніше дивіться у сюжеті мого колеги Володимира Степанова. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся предпоказ виставки оригінальних робіт Тараса Шевченка. Експозиція складається із 29 графік митця. Презентовані пейзажі та портрети різних періодів творчості. Подібна виставка у Миколаєві вперше. Ми знаємо, що він академік був в академії художеств, що він був визнаний, що у нього є велика спадщина художня. Але все ж таки, коли знайомишся з творами безпосередньо, творами, які були створені самим Тарасом, і відчуваєш величезну якість геніальних його робіт, то слід визнати, що він як художник підпадає під таку когорту художників, як і Рембрандт, як і Дюрер, як і Гоя. Детальніше дивіться о 17:00 у сюжеті моєї колеги Вікторії Чернявської. У ніч проти 1 серпня о 2:25 до поліції надійшло повідомлення про те, що біля автомийки на Аляутському узвозі чути крики жінки про допомогу. На місце події оперативно прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група поліції. Потерпіла на цей час вже була у непритомному стані. До приїзду лікарів швидкої допомоги жінка померла. Експерт, оглянувши її тіло, виявив чисельні рани в області голови. Також загибла не мала при собі жодних особистих речей. 31 липня близько 8 години ранку на вулиці Київській в Первомайську Миколаївської області тягач з напівпричепом виїхав за межі проїжджої частини, перекинувся та збив пішохода. Автомобіль «Рено» з вантажем комплектуючих для металопластикових вікон їхав вулицею Київською в напрямку центру міста. На спуску біля автозаправки водій 26-річний житель Херсонщини не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини, попутно знісши два бігборди. Первомайський журналіст Володимир Галузинський став очевидцем аварії. Телефоном розповідає, що бачив. Буквально за кілька хвилин після того, як це сталося, спускався, власне кажучи, вантажівка спускалася з Київської вниз. На Автодорівській він гальмівного шляху взагалі було, це одразу стало видно, що чи не гальмував, чи не міг гальмувати. Тобто, зазвичай, коли намагаються гальмувати, то там залишаються сліди, яких сліди не було, звичайно, там все було розтрощено повністю, ці два білборда зніс цей вантажний автомобіль. Я коли прибув, то вже платформу перевернули рятувальники. Вони, до речі, дуже швидко приїхали. Мабуть, завдяки тому і залишив живим водій. Водій, за попередніми даними, не впорався з керуванням та допустив перекидання вантажу на узбіччя проїжджої частини, якою йшов чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід, який в момент аварії йшов тротуаром. Пішохід ми також витягли з-під завалів оперативно, але там людина загинула на місці. Там привалили дуже великою масою цих будматеріалів, там вікна, двері були, таке все. І там фактично шансів вижити не було. Thank you.
Пішохід загинув на місці події. Наразі його особа встановлюється правоохоронцями. Водія вантажівки, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області дістали з автомобіля за допомогою спеціальних засобів. Аварійно-рятувальним відділенням 23-ї частини за допомогою бензо- та гідроінструменту було проведено деблокування водія з кабіни автомобіля. Після водій вантажівки з травмами був госпіталізований до Первомайської міської лікарні. У нього черепно-мозкова травма та декілька переломів. Він знаходиться в травматологічному відділенні, зараз він у шоці, але це больовий шок. Але стан його, я думаю, буде прокращуватися з кожним днем, тому що він знаходиться під байливою опікою медичних працівників. Водій та сина знаходився при свідомості, а спілкуватися з ними, розуміти, що неможливо було, тому що там... Дуже сильний больовий шок, там в нього пошкоджено серйозні, було видно, що там перелами кінцівок. В принципі, його дуже сильно записували там в кабіні. От. То навіть якщо трішечки вони там послабили кабіну, вже лікарі почали надавати першу допомогу, ну ще коли він знаходився в кабіні. Потім дістали його, вивантажили звідти, ну і швидка забрала в лікарню. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Водію вантажівки загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років ув'язнення. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Біля Миколаївського суднобудівного заводу розвели два мости – Інгульський та пішохідний понтонний. А на Інгульському мосту працюють електрики, готують до відключення тролейбусні лінії. Незабаром мост розведуть. А от рух для автівок ще не перекрили. Дозволяють проїхати і тролейбусу. На нижній набережні збираються люди, знімають на телефони розведення мосту. Одночасно розводять пішохідний понтонний міст. Під Інгульським мостом проходить мале гідрографічне судно ГС-82. Осадка 2,62 метра, водотонажність 680 тонн. Збудовано в 1969 році в Гданську, Польща. Порт приписки Миколаїв. Судно входить до складу цивільної служби Миколаївського відділення Держгідрографії України. Екіпаж – 26 осіб, а також два науковці. Миколаївці спостерігають за розведенням мостів і проводкою судна. Дуже гарно, особливо, коли у нас Інгульський розводиться і оперативно, як всі машини зупинили. Ніхто не приїжджав, хоча для нас це дивно. Мале гідрографічне судно ГС-82 заходить в акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. На його стапелях буде здійснюватись ремонт судна. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Гарного дня!